Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, які права людей під час війни найчастіше порушують у Дніпрі. В гостях нашої студії – фахівець Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Дуже дякую, що запросили. Так, дійсно, питання порушення прав людей під час війни стоїть дуже гостро. Спочатку, перед тим, як розказувати конкретні випадки, які траплялися у нашому центрі, я гадаю, що буде дуже доречно розказати, чому саме порушуються права людей. Як ми знаємо, навіть і не в воєнний час права людей порушуються, і ми причини це знаємо. Це службова недбалість посадових осіб, це недбалість законодавчих органів, які розробляють певні законопроекти, які регулюють наше повсякденне життя, але вони мають між собою колізії. Але у військовий час додається такий важливий аспект, який за законом називається або воєнний стан, або особливий період. Чому це важливо? В першу чергу слід звернутися до Конституції, зокрема частини 64-ї статті, вибачаюсь. Ця стаття визначає перелік статей, які можуть бути обмежені під час воєнного або особливого періоду для забезпечення функціонування держави. Тобто ми вже бачимо, що Конституція, наш основний закон, який захищає наші головні права, вже дозволяє при певних обставинах порушувати наші права як громадянина. Чому це так зроблено? Людство після Другої світової війни дуже активно почало просувати наративи глобального забезпечення прав людини, тому що під час Другої світової війни ми бачимо, які жахливі випадки творилися через те, що це не було врегульовано, що глобальні відносини не були врегульовані чинним імперативними нормами, тобто обов'язковими для всіх людей, які б створювали більш-менш адекватний клімат для співіснування на планеті. І була розроблена перший документ, який називається «Конвенція про захист прав людей та основоположних свобод», який був розроблений саме для цієї мети, на підставі якого, який за шаблон брали дуже багато держав під час розроблення своїх власних законів, зокрема Конституції. І дуже важливо зазначити, що саме ця конвенція вперше і започаткувала таку можливість певній державі, певному уряду обмежувати права людей під час особливого періоду. І чому це так зроблено? Це можна назвати одним словом національна безпека. Національна безпека завжди була в пріоритеті будь-якої держави. Я, мабуть, не відкрию секрет про те, що людина, вона хоча й важлива, вона є ресурсом держави, але національна безпека, сам факт існування держави завжди важливіше за будь-яке окреме людське життя. Це для нас очевидний факт. Він простежується з початку античних, Римської імперії, перших цивілізацій. Ми це завжди бачили, відкрити книжку по історії, це буде очевидним фактом. Так от і тому саме людські права і можуть порушуватися. Для законодавця, для уряду в деяких випадках воєнний стан є вигідним з точки зору порушення прав людей для забезпечення більш адекватного функціонування держави. Законодавцю надано розширене коло легальних, легітимних можливостей обмежувати наші права для досягнення певних цілей, зокрема збереження держави і підтримки національної безпеки. Так, з цього питання, я гадаю, достатньо розказав. Чому порушується, ми почули, да, так, а які саме права? Які саме права? Ну, на нашому кейсі, на кейсі нашого центру досвіду, я можу сказати про перше, про порушення трудових прав. По-перше, це порушення трудових прав не стільки з боку законодавця, скільки з боку просто роботодавців. Ми знаємо, що в кодексі про працю у нас в перехідних положеннях, ну, в самому кінці, є така невелика ремарка, що під час військового стану трудові відносини додатково регулюються законом про організацію трудових відносин у воєнний час. Зокрема, цей закон дозволяє, наприклад, встановлювати 6-денний робочий тиждень, який за загальним правилом, за світовою практикою є взагалі не дуже законним. Це порушення прав людей на працю, на відпочинок, на адекватний стан. І законодавці іноді, роботодавці іноді не часто правильно трактують ці норми. Вони встановлюють, наприклад, понаднормово, що навіть йде в протиріч. Вони можуть звільнити людину без всяких підстав. В мене ось, наприклад, нещодавно була така невеличка розмова з одним нашим партнером. Вона в мене питала, як правильно трактувати положення, здається, частини 4-ї
не скажу якоїсь статті, про відпустку. А там були дві опції. Перша – відпустка за власним бажанням без збереження заробітної плати, не обмежена будь-яким терміном. І по-друге, це особа, яка перетнула кордон, знаходиться за кордоном, має право на обов'язкову відпустку у 3 місяці. З боку роботодавця теж без збереження заробітної плати. Роботодавець хотів звільнити цю людину через те, що вона під час виїзду за кордон не взяла цю відпустку, і він їй так сказав: не повернеться через 90 днів, я тебе звільню. Це було незаконно, тому що, скажімо, тобто не взяла ту відпустку, яка вигідна самому роботодавцю. Да. Так. А вона не взяла ту відпустку, яка вигідна самому роботодавцю, і він таким чином захотів її звільнити. Це, скажімо так, дуже такий тонкий аспект, який треба трактувати, і ми десь 1.5 години думали, як правильно трактувати ці норми, і як далі правильно діяти цій людині. І все ж одно ми дійшли правильного висновку про те, що таке звільнення буде незаконним. А по-друге, є таке ще порушення прав. Я не можу сказати, що це прямо таке порушення з боку законодавця. Це, скоріше за все, така фішка, скажімо так, для зручності. Це відшкодування майна, яке було знищене або пошкоджене. Ми знаємо, що нещодавно прийняли закон, який визначає підстави, який регулює загальну процедуру відшкодування за таке майно. А там є, для нього був розроблений певний порядок Кабінету міністрів, який, ну, більш-менш чітко визначає, як саме повинна відбуватися ця процедура. І ось є, я не можу сказати, що це прям порушення прав, але це з одного боку і так, і я далі розкажу, чому, я вважаю особисто. А для того, щоб отримати певну компенсацію, є певна процедура. По-перше, треба подати заяву в поліцію, поліція зафіксує той факт, що ваша домівка, ваше майно було знищено внаслідок військового злочину, так і прописується в витягу з поліції, що було знищено внаслідок військового злочину, скоєного державою-агресором. А потім ви повинні подати заявку або через Дію, або через ЦНАП, у випадку, якщо у вас немає Дії, ЦНАП може за вас це зробити. Але є така ремарка. Ваше майно повинно бути зареєстровано в єдиному державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. А в новому реєстрі, який започаткував свою роботу, здається, з 13-го року. І ось питання. Дуже багато людей не мають майна, яке зареєстровано після цього. Ми знаємо, що зараз у нас після такі реформи багатоцифрових, і дуже багато людей мають свої документи в БТІ. Вони або в кадастрі, в Державному земельному кадастрі, або в БТІ. І ось як відбувається порушення прав. Наприклад, якщо ваше майно було зруйновано на території, яка вже окупована, то за процедурою, яка визначена законом про державну реєстрацію прав на нерухоме майно, реєстратор перед тим, як внести відомості про вашу власність до єдиного державного реєстру нового формату, він подає запит до БТІ або до Держкадастру. Звісно, кадастр або БТІ йому не відповідають, тому що, наприклад, воно окуповане. На моєму досвіді вже було 3 чи 4 людини, у яких цей кадастр, який це БТІ, знаходилось в Ясинуваті. Ясинувато окуповане з 14-го року. Я не кажу про те, що документи, мабуть, цих вже і не існує взагалі. Так. Тому що пройшло майже 10 років. І чому я вважаю, що це порушення прав? Людина втратила своє майно через те, що її... власність знищили внаслідок військового злочину, збройної агресії. Людина має певне право на соціальну гарантію від держави про те, що вона отримає кошти на те, щоб далі реінтегруватися в суспільство. В неї немає грошей, в неї немає нічого. Але вона не може. Неможливо провести державну реєстрацію, звісно. Саме через цю ремарку, так? Да, що от відбувається така процедура. Ця процедура відшкодування зараз через такі норми закону неможлива. Далі хочу ще один такий невеличкий приклад навести. Це вони пов'язані між собою. Це спадщина, наприклад. У нас є постанова Кабінету міністрів, яка, не скажу точну назву, вона визначає порядок проведення нотаріальних дій під час воєнного стану. І щодо спадщини, там є така теж невеличка ремарка про те, що нотаріус у разі необхідності може продовжити строк прийняття спадщини на 4 місяці. Тобто він не 6, як встановлено Цивільним кодексом, а 10. Але... ось тут виникає теж порушення прав людей на вищому рівні, скажімо так. Законодавець не передбачає або не хоче, або не може, я не можу ставити, скажімо так, політичний діагноз. Це те, що законодавець неправильно суміщає або розуміє нормотворчість. Ми знаємо, що закон вище за постанову Кабінету міністрів. І ось, наприклад, нотаріус може як використовувати ці 4 місяці? Або може не використовувати. Людина приходить до нотаріуса, каже, я хочу вступити в спадщину. Нотаріус каже, та почекайте, там у вас 10 місяців. А потім він приходить до нотаріуса і каже,
ну що, можна вступити? Він каже, так 6 місяців пройшло, що? Вже пізно. Так. Да, вже пізно. Ти ніяк не докажеш, що він тобі казав те, те і те. Є певні імперативні обов'язкові норми, а є певні неімперативні. Тобто, рекомендаційний характер. Постанови Кабінету міністрів в випадках, коли законом певним чітко не передбачено, що то-то, то-то і то-то регулюється Кабінетом міністрів, мають рекомендаційний характер і не більше. І це, от, як я і казав, це другий вид порушення прав людей, законодавець або навмисно, або випадково робить так, що закони не мають між собою певної гармонії. Угу. Вони працюють і так, і нам, як юристам, приходиться тлумачити це по-своєму, а воно може мати і неправильне тлумачення. Про трудові відносини хочу трохи повернутися. Угу. Порушення прав людей – це правила безпеки. Я гадаю, що дуже багато роботодавців нехтують правилам безпеки, особливо під час повітряних тривог. Люди повинні далі піти працювати, а особливо, наприклад, які працюють в центрі, в центральних районах міста під час нічних обстрілів, які дуже часто почалися з початку травня. Ми бачили інфостатистику, там понад 500 повітряних снарядів. Це і дрони, і ракети, і це... А люди повинні далі працювати. І з цим неможливо боротися. Ось це також є проблема. Також порушенням, одним із порушенням прав людей, на моєму власному досвіді, я хочу зазначити соціальне забезпечення. А угу. Це, повертаючись трохи в самий початок, Конституція, стаття 64 Конституції, яка визначає певні статті, які не можуть бути обмежені навіть під час воєнного стану, статті прав людини, не вносить туди правила соціального забезпечення. Тобто ваша пенсія, ваша соціальна допомога, ваші соціальні виплати можуть бути обмежені в рамках певних заходів мобілізації коштів для ведення оборонних або наступальних дій, для ведення війни. І це теж нас повертає на початок моєї доповіді про те, що критерій національної безпеки завжди важливіший за... Він завжди на першому місці, так. Угу. Всі права перерахували чи ні? Трудові, права безпеки, відшкодування майна, яке було знищено або пошкоджено, права спадщини, соціальне забезпечення. Чи ще якісь права порушуються? Ще можна назвати порушенням прав на звернення. Це угу. теж такий дуже цікавий момент про те, що під час ведення воєнних дій, я гадаю, що багато людей помічали про те, що звернутися до державних органів або органів комунальної власності неможливо. Вони приїхали. Куди приїхали, де хто його зна. Це теж велика проблема, яка і на твоє питання, а де ви, як з вами зв'язатися? Вони відповідають, війна, пишіть лист, куди писати лист? Я, наприклад, не можу знайти адресу того ж, якоїсь комунальної структури. Наприклад, до мене приходить людина, каже, мені треба заяву написати на газ. Угу. Я кажу, окей, давайте я напишу, я шукаю, не можу знайти, куди відправляти. Це теж є певним порушенням прав на звернення. І з цього, до речі, раз ми почали розмову за комуналку, можна повернутися до комунальних платежів за майно, яке знаходиться на окупованій території. Угу. Цим майном можуть користуватися як і наші бійці, так і окупанти. Так. Але нарахування проходить і подалі, тому що, наприклад, системи автоматизованого розподілу, комунікацій, комунальних послуг, вони не зруйновані, вони далі продовжують нараховуватися. Ми ж знаємо, що у нас є показання лічильників, які ми передаємо для сплати точної суми, а є і середні показники, які просто нараховуються через те, що вони працюють. Послуга надається, давайте сплачувати гроші. Це теж є такий цікавий момент, який оскаржується, до речі. Нещодавно у нас, в мене особисто була така позиція, що комунальні платежі не оскаржуються, але ні. Це можливо. Є рішення Верховного суду, касаційної інстанції, цивільної інстанції про те, що сплата за споживання комунальних послуг, які фактично не використовувалися, з посиланнями на закон на житловий кодекс, на закон про захист прав споживачів і закон про житлові комунальні послуги, можна дійсно, якщо дуже наполегливо старатися, скажімо так, можна добитися того, що сплата за комунальні послуги
може не проводитися. Це також стосується і не тільки комунальних послуг, які знаходяться і нараховуються людям на окупованій території, на майно, яке знаходиться на окупованій території, а й тим, хто виїхав за кордон. Наприклад, багато людей виїхали з Дніпра. Дніпро насамперед не саме безпечне місце, тут дуже багато обстрілів, вони дуже часті. Або, наприклад, з Києва виїхали, Київ взагалі епіцентр був, магніт для усіх снарядів. А люди виїжджають, але їм, наприклад, ЖЕК або СББ продовжує нараховувати кошти, і які вони повинні сплачувати. А вони передаються, наприклад, в виконавчу службу. Виконавча служба заарештовує рахунки, а людина, наприклад, знаходиться за кордоном. Кореспондентський... І не завжди навіть знає про це. І не завжди навіть знає про це. Угу. Вона не користується карткою, вона, наприклад, сидить на соціальній картці, якій їй надають держави, ну, які надали їй прихисток. А в якийсь момент соціальна допомога закінчується, тому ну, не будемо перелічувати обставини, їх безліч. Вона хоче оплатити, тому що у нас є глобальна система оплати, і вона не може, їй заарештовані рахунки. Вона не знала про це, їй треба повертатися в Україну, а вона, наприклад, не може повернутися в Україну, бо, наприклад, оформивши статус біженця в багатьох странах Європи, неможливо повернутися, тебе не випустять. Угу. А це теж є порушенням прав людей в цьому випадку. Чи вдається всі ці проблеми, нюанси вирішити? Це судові практики, чи це в такому порядку, більш правовому, юридичному? На жаль, не все вдається вирішувати. І що вирішити найскладніше? Найскладніше, я гадаю, вирішити, почнемо, неможливо. Неможливо вирішити, знову ж таки, реєстрацію. Деякі питання соціального забезпечення, коли судова практика каже, що воно працює так, зараз. І ніяк інакше. Чому воно так працює? Тому що суди, в свою чергу, там сидять люди. Люди достатньо освічені, якби ми їх не ругали, все ж таки. Там сидять люди достатньо освічені, у них є теж позиція про те, що дотримання принципів і імперативів національної безпеки стоїть в першу чергу. Це стосується, зокрема, не тільки таких побутових питань, а й більш глобальних, політичних, наприклад, як оскарження постанов Кабінету міністрів в Київському адмінсуді і так далі. Тобто вони теж керуються певними принципами захисту національних інтересів. А дуже складно іноді буває вирішити питання теж спадщини. Тому що людині казали одне, по факту вона отримала інше. Треба або продовжувати строк прийняття спадщини, або визнавати право власності через в судовому порядку. А також важко з комунальними платежами теж, тому що певна практика, вона все ж таки така, що оплатити треба завжди. Але треба доводити, дуже важко доводити, іноді навіть не вдається довести, що так можна, а тобі кажуть інше. Це теж є такий момент. Це такі, я так розумію, більш довготривалі просто процесі, але вони знаходять своє рішення через певний час. Так, це дуже довготривалі процеси, тому що взагалі державні процеси, вони загальмовані. Угу. Вони і навмисно загальмовані, і штучно, тому що, по-перше, будь-яка державна установа, держава в цілому – це люди, а люди виїхали, у нас зараз кадровий голод. Як ми можемо, недавно бачив інфографіку, що зараз в Україні 29 мільйонів людей із 40, що були на початок повномасштабного вторгнення. І, зокрема, це теж проблеми, які витікають з економічної точки зору, що дуже багато людей знаходяться просто на соціальному забезпеченні. З цієї інфографіки, якої я бачив, не можу точно сказати, який орган її показав, але у нас зараз 6-7 мільйонів працюючого офіційного населення, яке сплачує податки, яке наповнює державний бюджет, і 9 мільйонів людей, які сидять на цьому державному бюджеті. Тобто так, ми вже бачимо, наскільки... Трошки нерівноцінно так. Ну, не трошки, звісно. Це дуже поганий показник, це навіть перевалює за 100%, коли повинен дорівнювати десь 60-70%. Звісно. Тобто в два рази більше у нас людей, які знаходяться на державному забезпеченні, а державі треба забезпечувати інші ланки, зокрема підтримувати військову машину, але треба підтримувати її нормальний стан людей для зменшення криміналізації. Тобто всі ці процеси пов'язані, і мінімальне порушення вашого права з комуналкою тягнеться з самого вищого рівня. Так, проблеми є, проблеми існують і потребують нагального рішення. Потребують нагального вирішення, Дякую. Але
не тільки з нашого боку, а й з боку усіх. Держави, так. Да, з боку держави. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, які права людей під час війни найчастіше порушують у Дніпрі. Гостем нашої студії був фахівець Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. З вами була Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».